Бронежилети з автомобільних ресор вагою у 2,5 тонни створили запорізькі волонтери. Його встановили у центрі міста, щоб показати важливість роботи українських волонтерів під час війни, розповів волонтер Євген Благун. Заввишки бронежилет 2 метри 40 сантиметрів, завширшки – близько 2 метрів. На бронежилеті – кишені для автоматного ріжку та гранат, а також кріплення для штик-ножа. Всередині – дерев'яні сходинки, аби всі охочі змогли залізти туди та сфотографуватися.